по-польську. Говоримо польською. День добрий, я Віра Пищолка, і, як і обіцяла на минулому радіоуроці, сьогодні вивчатимемо назви продуктів. Цей урок буде корисним для тих, хто здійснює покупки в Польщі. Для вас я підготувала польські назви найпоширеніших продуктів, які зазвичай можна зустріти в магазинах чи супермаркетах. Найперше пропоную вивчити назви фруктів та ягід, польською – овоці і ягоди. Пам'ятайте, що багато польських назв фруктів та ягід співзвучні з українськими, однак є й винятки. На цьому радіоуроці ви дізнаєтеся, як у Польщі називають найпоширеніші фрукти та ягоди. Слів сьогодні ми вивчимо багато, тому щоб краще запам'ятати і не забути, записуйте. А ще моя вам порада – введіть спеціальний словник польської мови. Записуйте сюди все, що ми вивчаємо. Це допоможе вам швидше оволодіти польською мовою. Отже, арбуз – кавун, цитрина – лимон, цитрина – лимон, банан – банан, бжосквіння – персик, бжосквіння, персик, черешня, черешня, ожех, горіх, мелон, диня, мелон, диня, яблуко, яблуко, шлівка, сливка, морела, абрикос, морела, абрикос, виногроно, виноград, виногроно, виноград, вишня, вишня, ківі, ківі, кокос, кокос, малина, малина, трускавка, полуниця, трускавка, полуниця, агрест, агрус, агрест, агрус, гранат, гранат, брувка чарна, чорниця, борувка чарна, чорниця, борувка чарна, чорниця, єжина, ожина, грушка, груша, мандаринка, мандарин. Назви найпоширеніших овочів важива польською мовою звучать так: жімняки, картопля, жімняки, картопля, грох, горох, грох, горох, паприка чілі, перець чилі, капуста, капуста, огурок, огірок, помідор, помідор, кабачок, кабачок, жодківка, редиска, жодківка, редиска, мархевка, морква, мархевка, морква, грибы, гриби, чесник, часник, баклажан, баклажан, кукурудза, кукурудза, брокуль, брокколі, цибуля, цибуля, паприка, перець, фасоля, квасоля, петрушка, петрушка, щав, щавель, диня, гарбуз, пекінська, пекінська капуста, жепа, ріпа, кореп, кріп, бурак, буряк. У польському супермаркеті вам також можуть знадобитися хлеб, хліб, млеко, молоко, риби і м'ясо, риба і м'ясо, яйка, яйця, парувки, сосиски, ковбаса, ковбаса. У польських супермаркетах для іноземців існує tax-free. Це грошове відшкодування податку або його частини від вартості товару, купленого іноземцем. Тому обов'язково на касі запитайте про цю послугу. Вона дозволить вам ще більше зекономити. Вдалих вам покупок. До відзення. До побачення. Мовімо по-польську. Говоримо польською.